Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на YouTube-каналі нашої парафії. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Хто такі редемтористи?». Поговоримо про обід убогості. Мене звати брат Іван. Я отець Тарас. Отже, до вас перше питання. Що таке обід убогості? В чому його суть? Обід убогості, суть головної в тому, що ми не прив'язуємося до якогось конкретного майна. Це є відречення в певну міру від світу, від майна, від земних речей. Це не означає, що ми ним не користуємося, а то, що ми не присвоїмо їх і ними не прив'язуємо себе до таких речей. Дякую. Тепер трохи буду конкретніше. Від чого конкретно потрібно відмовлятися в монастирі? Ну, наприклад, в нашому монастирі майже всі наші речі – це є спільні. Ви, можливо, бачили, як редемтористи, ну, що ми маємо доступ до певних речей, чи навіть то, що комп'ютери використовуємо, чи автом десь їдемо, але це не є наші речі, це й спільнотні речі. Ну, щось таке дуже просте, наприклад, той самий приклад автомобіля. Автомобіль є призначений до монастиря на то служіння. Відповідно, коли священник, наш редемторист, переходить від одного монастиря до другого, він не бере це зі собою, а воно залишається там для служіння далі тої парафії, де він був, для якої той автомобіль є. Це не є для його користування, а для парафіального користування. І тому це не є його, а це є монастирське. І так, взагалом, ми не маємо так дуже особистого майна. Майже все, що ми маємо, є спільнотне. Майже все, що ми маємо, є то, що ми отримуємо від спільноти, але воно теж і вертається до спільноти. І це є теж то, що навіть я не можу собі назбирати тих грошей і щось купити велике, а якщо мені щось потрібно, я йду до ігумена чи до економа, кажу, які мені потреби, і тоді мені дається ті гроші, щоб купити то, що мені потрібно. Але все це є в контролі спільноти, а не моєї особистої. Ясно, дякую. Наступне питання. Чи є в монастирі якісь такі речі, які в апріорі не є дозволені для вжитку? Там, не знаю, можливо, якийсь скейт, якісь велосипеди, щось в тому роді, або будь-які інші речі, які не дозволені в монастирі? Знаєте, нема таких конкретних правил чогось, що не є дозволено. Але, знову, все є з розумним глуздом. Відповідно, якщо там я би щось потребував, то можна тоді розглядати. Але убожство теж є то, щоб не було надмірно. То саме велосипед-ровер. Якщо мені треба, можна купити, але то не означає, що я буду там німецький, мікрофіберний, самий-самий купувати собі чи шукати. Мені придбається той, який мені потрібен для мого користування. Знаєте, можна багато що хотіти деколи, але то убожство є трохи усвідомлення того, що нам насправді потрібно, що ми потребуємо для нашого служіння. Якщо щось потрібне для твого служіння, це можна мати саме по собі, але можна мати то, що потрібно для твого служіння, а не береться то, що деколи хочеться, скажімо так. Ясно, дякую. Наступне питання. Кожен з нас вийшов з сімей, і таке питання, чи може сім'я допомагати фінансово своїм родичам в монастирі? Саме по собі, що є, то і навіть дуже часто допомагають нам наші сім'ї. Але знову, допомагають монастирі, а не своєму родичові. Відповідно, дуже часто дають щось, що для цілого монастиря є. Дуже часто ми навіть їздимо на збірки, щоб там на продукти на зиму, знаєте, чи то картоплі, щось. Їздимо по селах, де наші брати мають родини, і ми по них і збираємо такі речі. Якщо часто є таке щось, що щось дарується, але тоді знову, якщо б мені щось подарувалося, я би мусив навіть подарок від батьків, бували такі випадки, я мусив отримувати дозвіл від настоятеля, чи це мені потрібно для мого служіння, чи це мені дозволено затримати. А якщо ні, то би або вернувся назад, або, можливо, би перепродався, і кошти би пішли, щоб підтримати спільноти. Але дуже часто наші сім'ї підтримують нашу спільноту, чи продуктами, чи інші сім'ї коштами, чи як можуть. Буває так, що іноді люди щось дарують, і ці речі можуть бути різні, можуть бути коштовні, чи менш коштовні, чи більш коштовні. Чи є якісь критерії в подарунках, і чи всі подарунки приймаються? Всі
Критерії є, знову, в тому дусі убожества ми маємо в певну міру себе обмежувати. Ну, знаєте, хтось може мені бажати, просто такий приклад, хтось може мені бажати подарувати якийсь годинник, якийсь суперовий, золотий, чи, знаєте, якийсь Rolex з діамантами. Перше всього, чи це допомагає моєму служінні? Ні. Це мене навпаки віддалює від людей. Друге всього, чи це щось, що мене відділить? Як-не-як, знову вертаючи до нашої харизми, ми маємо працювати з опущеними, з бідними, з забутими. Якщо я до них прийду з тим Rolex-ом, чи вони будуть чутися зі мною вдома? Ні, вони будуть чутися, що я чужий прийшов до них. Відповідно, це буде навпаки шкодити моєму служінні. Якщо є щось таке коштовне, перш за все, будь-який подарок, який ми приймаємо, якщо це і для особистого користування, ми потребуємо дозвіл від настоятеля, щоб це мати. Ну, саме по собі, якщо там хтось подарував шоколадку, це щось одне, але якщо там щось більше таке, що для справжнього користування, то ми перше питаємося дозвіл, чи я можу це собі затримати. А друге всього, ми дивимося, чи це поможе моєму служінню, чи навпаки зашкодить. Якщо воно зашкодить, то саме по собі ми то не приймаємо, або, можливо, не особисто приймаємо, приймаємо на якесь користування спільноти. Ну, знаєте, якщо б там якийсь дуже якісний комп'ютер подарувалося. Ну, мені особисто не потрібно то в моєму служінні, але, можливо, насправді, як провінція, ми б могли дати якомусь братові, який там займається різними речами, де потребує таку річ, там графікну картку для якогось відеомонтажу чи щось, і він би тим користувався. То є щось теж, що таке для багатьох цікаве. Я мав приклад, коли я прийшов в Америку, я там давав реколекції, і хтось мені там щось згадав про телефон. Я кажу, це мій телефон, але я його ще не вмію користуватися. А вони кажуть, ну як ти не вмієш? Я кажу, ну бо це отець Бичок там передав ту картку, і воно тепер моя. І діти були шоковані, як то ми передавали телефон один одному. Ну, але для нас це, звичайно, бо це є майно спільноти. Відповідно, коли одному треба, воно передається і міняється. І для нас то, звичайно, що комусь іншому треба, я би міг би свій телефон чи свою сим-картку, чи щось таке передати іншому, і воно тримається в спільноті. Для багатьох це було незвично і дивно виглядає збоку. Тобто все те, що є в подарунках, все те, що інші люди можуть подарувати, і навіть родина, воно є власністю монастиря згромадження. Так, воно не є ніколи. В цьому полягає, я думаю, суть нашого божества, що нічого не є моє. Все є монастиря, все є спільноти. І тут, в певному сенсі, можна сказати, що я бездомний. Я ні хати не маю, ні майна такого не маю. Можна навіть сказати, що цей одяг, який на мені зараз є, все це є монастирське, а не моє особисте. Але в тому самому сенсі можна з другого боку подивитися, що я один з найбагатших людей в світі. Бо в яку країну я не поїду, всюди по Європі, всюди по світі, там є монастир редемтористів, який мене прийме. Там є люди, які за мене подбають, які мене нагодують, які дадуть мені переночувати, і які є моя сім'я, і мене вповні приймають. Навіть є такий маленький приклад, коли я раз поїхав до Словаччини, і я там наперед поговорив до одного нашого співбрата словака, який з нами вчився в той час, і його попередив, що я там мушу пересікти кордон через там реєстрацію. І він там сказав, що приїду до монастиря. Я приїхав. Мав приїхати в 10-й вечором, затрималося на кордоні, так як завжди, і доїхав десь 2-й рано. І мене стукаємо, і хтось відкриває двері такі. Видно, що вже заспаний такий. І перше, що він нас зробив, є, він нас завів до кухні, де витягнув пательню і сказав, може я вам зараз вжарю якісь яйця, бо з дороги ви, напевно, голодні. Ми сказали, ні, дякую, і завів нас, і дав нам переночувати. Я потім дізнався, що це був їхній протоігумен, який наступний день рано-ранесько мав встати, щоб правити утрення і першу літургію. Але незважаючи на то, він чекав, щоб нас прийняти, і так же гостинно прийняв і подумав про нашу зручність, ніж свою потребу для сну. І я думаю, що кожен з нас задумає, чи подумає,
чи насправді близькі друзі би так повелися? Бо я знаю, якщо я би прийшов до своїх найближчих друзів 2 рано, я не певен, чи хтось з них би мені запропонував щось зварити, всмажити в той день, в той час. Але з другого боку, якщо я приходжу до своєї родини, вони би так прийняли. І всі ці родина і все це майно є наше майно. Так само, як в хаті нема мого твого, тої родини. І батько чи брат би віддав те, що міг, щоб на, якщо в нас була потреба, так само і ми в монастирі ставимося до цього. Дякую. Наступне питання таке дуже буде пряме, але буде дуже цікаве, напевно, для вас. Чи є в монастирі зарплата? І якщо є, яка це сума? В монастирі нема зарплати. Тепер можете запитатися, бо є деякі священники працюють над там викладачами, щось таке. Якщо хтось має якусь зарплату, то ти то отримуєш і відразу доносиш до домашнього економа і все напряму передаєш. І тому нема жодної зарплати, а ті зарплати, які ми отримуємо, бо навіть коли я був за кордоном, то нам всім офіційно мусив платити для податкової, це все переписується відразу на монастир. А, наприклад, якісь речі, які там особиста гігієна чи ще щось, то є, яка, який процес? Так, є певні особисті потреби деколи щось мати на собі, і тому є призначено, як ми називаємо, кишенькові. Uh-huh. То є певна сума, яка нам довіряється, щоб ми могли витратити на якісь базові наші потреби, чи навіть щоб когось пригостити, чи щоб мати щось, щоб проїхатися. Це з елементарної зручності, щоб я не мусів їхати йти до економа дому кожного разу, що я мусив маршруткою взяти. Mm. І то нам дається на місяць 700 на будь-які потреби, але знову, відповідно, це є, якщо нам потрібно. Якщо я потребую більше, то я можу йти до економи, якщо мені не потрібно, я не мушу це брати. Але нам дається так менш-більше 700 на місяць, щоб ті базові потреби, ми не мусили кожен раз йти до економи, чи просити ігумена про дозвіл, щоб там кожен раз, що треба 5 гривень, щоб приїхатися маршруткою. Mm. Ясно, дуже дякую. Напевно, вам було цікаво. Наступне питання, більш таке духовне, скажімо так, навіть богословське. Яка різниця між чеснотою в Богості і обітом в Богості? База є та сама, бо обоє базується на тим порадою Ісуса про убогість і то відв'язання від земного і економічного. Бо знову, чи майно є погане? Ні. Сам Миколай Мирликійський був багатий чоловік, багато майна мав від родини. Але він якраз показував тим убожество, тим, що він мав ті речі, а не прив'язувався до них. Він їх мав, щоб роздавати іншим, щоб іншим помагав, а не навпаки жив, щоб то збирати. Чеснота, убожество є та ціль, яку ми всі, як християни, маємо. То є то, що ми працюємо до того. Обіт убожества є щось, що ми приймаємо над тим, що нас зобов'язує до цього. Де чеснота є ціль, до якої ми прямуємо, обіт є обов'язок, який, коли ми порушуємо, ми маємо гріх. І тому ціль є та сама, але де людина в світі, яка щось зробила проти убожества, просто немає ту заслугу, яка вона могла мати, ми маємо гріх, коли ми йдемо проти цього. Ясно. Наступне питання звучить так. Чи є якась межа володіння речами у цьому обіті убожества? Яка тут межа? Ну, знову, я би сказав, що межі такої нема, бо ми нічого і не маємо. Все має бути приписано на дім, навіть вписано в наша конституція, що кожен співбрат має мати заповіт, і в тому заповіді має все залишити на монастир. І все це є вписано, і тому, чи є межа, нема, бо її не потрібно, бо все, що я маю, то є спільне, але, як завжди, треба здоровий глузд включати, бо, знову, якщо я піду до економа і поясню, що мені треба одяг, він мені дасть гроші, щоб купувати одяг. А тут треба мені теж думати, чи мені реально треба
30 нових сорочок. Купувати щороку, чи я то, що я маю, мені вистачає. І тут ніхто таке не буде то приписувати, але здоровий глузд і то, що ми насправді маємо триматися на тому рівні, щоб ми чулися вдома з тими бідними і опущеними нашого суспільства, вказує нам на то, на якому рівні ми можемо жити. Наступне таке питання. І також свої питання ви можете писати в коментарях, на які ми наступного разу обов'язково відповімо. Практично в житті кожного дня не виникає бажання мати більше. Можливо, це якась така спокуса, що було б добре мати щось більше, щось краще. Є таке, чи як воно функціонує? Ну, і скажу чесно, що в щоденному житті так нема, але деколи буває якась ситуація, що ти думаєш, о, чому я таке не маю, чи... Я думаю, що то всіх буває, знаєш, така певний момент, чи то заздрість, чи то деколи просто бажання, що мені би то би було зручніше, чи би було зручніше, щоб щось, що я мав, було краще, чи якесь якісніше. А це дуже часто ситуаційне, дуже часто минає, але дуже цікаво насправді, наскільки, коли відмовляється від повного майна, наскільки то звільняє. Наскільки мені зручніше сказати, що як-не-як, я не можу за то відповідати. Є економ, який за мене буде то рішати, чи то треба, чи ні. І мені простіше. Знаєте, дуже багато хто думає про той убожество, що це дуже обмежує, що я можу тієце мати, чи тієце мати. Але так, як і всі обіти, воно мене звільняє. Бо я не маю там ні кредитної картки, ні я не маю там хати приписаної, але я думаю, що всі, що мають якусь хату, знають, скільки то обов'язків з тим іде. Я того не маю. З другого боку, де я не поїду, в всіх тих країнах, де є редемтористи, я маю десь, де мене приймуть, без жодних питань мене приймуть, пригостять, дадуть мені місце пережити, дадуть мені їдження. Я раз зайшов, коли я був в родині в Канаді, в Торонто, до нашого монастиря. І я просто зайшов привітатися, мене там один отець завів, бо то була неділя, до їхнього спільного рефектаря, там мені там щось на сніданок дав, і він вибіг на літургію. Другий отець війшов, запитався, звідки я є, і я казав, що я з української провінції. І за той час третій отець почув і вже почав готувати гостинну кімнату для мене. Де я пояснив, що ні, я тут з родиною, то я маю де ночувати. Але не питаючи, автоматично подумали, свій, який тут є з іншої країни, треба відразу готуватися, щоб його прийняти, щоб йому дати місце. І тут я знову не маю ні жодної хати, а з другого боку в іншій країні без жодного попередження і вже готується мене прийняти, і я знаю, що я там можу ночувати стільки, скільки мені потрібно. І тому воно насправді не обмежує, навпаки звільняє. Дякуємо вам, що дивилися це відео, і просимо вас поширювати це відео, покидати своїм друзям. І справді, тіснота убогості чи убогість в монастирі – це є дуже круто. А зараз хочемо вам побажати. Христос Воскрес, смачної Пасхи і веселих свят. Всім па-па.